Марійка Крижановська цьогоріч йде до першого класу Веснянської загальноосвітньої школи. Я хочу, щоб на дневнику були мішки, зайчики і діноложки. Родина дівчинки в пільговій категорії. Марійка має інвалідність. Саме для таких сімей у Веснянській об'єднаній громаді проводять благодійну акцію «Збери першачка до школи». Зошити, ручки, олівці, кольоровий папір, пластилін, пенали тощо можуть приносити до сільської ради або до старостинського округу усі охочі. Серед таких сьогодні Ольга Довжанська. Вона працює у місцевому інклюзивно-ресурсному центрі. Канцелярію збирали усім колективом. Діткам якась невеличка допомога буде в радість. Нам не складно, дітям приємно, тому ми завжди приймаємо участь у цій акції. Такі благодійні акції в громаді почали проводити з 2019 року. Цьогоріч до акції «Збери першачка до школи» вже долучилося двоє мешканців Весняного. Прийшла ідея започаткувати благодійний рух «Даруй добро, добро повернеться». З того часу щороку ми організовуємо 4 акції на рік. Це вітання ветеранів з 9 травня, вітання діточок з 1 червня, День захисту дітей, та День Святого Миколая, і збирання першачків до школи. Я вважаю, що над чим необхідно задуматись кожному з нас, тому що те добро, яке ми несемо в суспільство, рано чи пізно повернеться до нас. Тому і «Даруй добро, добро повернеться». У Веснянській громаді цьогоріч благодійної допомоги очікують 17 першокласників пільгових категорій. Збір благодійної допомоги триватиме до 26 серпня. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.